Всім привіт! У мене є шалена новина для вас. Це нове поступлення від Кенлі. Все я показати вам не зможу, але саме нове та цікаве ви побачите у цьому відео. Тож не забувайте підписуватись та ставте лайк. Ви на каналі GCM Форсаж, а мене звати Антон. Ну і перше, що в мене на огляді, це апарат для точкового зварювання Кенлі Макарон. Сам апарат представляє нас таку пластикову коробочку з трьома кнопками та двома жилами. Він працює від акумулятора, з боку є зарядка Type-C. Сам пристрій має два режими зварювання – автоматичний та ручний, тобто manual. У нього є 6 режимів зварки, а для manual є окрема кнопочка, щоб зварювати, коли вам потрібно. Ну і зручна індикація також. Ми включаємо, затискаючи кнопку, ми бачимо, що режимом показується режим авто, переключаємо режим мануал. І іншою кнопкою ми переключаємо силу зварювання від одиниці до максимальної. Також у нас є тут значок, наскільки заряджений сам пристрій. І перейдемо надалі по комплектації. Ми маємо ось такі два добреньких чупи, якими ми будемо зварювати. Також металева стрічка, якщо у вас не вистачає клеми акумулятора. Напильник. А також 6 фіксаторів для контролерів акумуляторів для iPhone від 11 до 14 Pro Max. І наступне – це полірувальна машинка Kenly iHandy DM360K. Сама полірувальна машинка представляє собою невеличку ручку з зручним триманням для пальців. Включається вона двойним натисканням кнопки включення, і іншою кнопкою у нас примикається швидкість обертання. У нас 1, 2, 3, 4, 5 швидкостей. Сама вона заряджається по кабельку Type-C, а в комплекті у нас йдуть 2 полірувальні насадки та 5 шліфувальних. Ну і наступним у нас буде програматор Kenly iCopy Plus 2.2. Цей маленький програматор вам знадобиться, якщо ви захочете перепрограмувати акумулятор на iPhone, а також прописати трутон чи відремонтувати Face ID. Це в нас вже розширена комплектація, у нього є змінні платки для підключення різних пристроїв. Перша – це у нас для прошивки трутону на дисплеях від 7 до iPhone 11 Pro Max, а також перевірки вібромотору на 7 та 8 моделі. Далі у нас є платка для програмування акумуляторів від 6 до 14 Plus iPhone. Третя платка у нас для підключення кабелів Lightning. І нововведення – це у нас отака велика плата і до неї блок живлення для ремонту Face ID та дотсканеру. Він підтримує моделі від X до 14 Pro, а також iPad Pro 3 та 4. Ну а тепер перейдемо до засобів для пайки. І першим у нас це буде паяльна паста від Kenly, об'ємом 18 грам, а температура уплавління 183 градуси. От така маленька баночка з фіолетовою кришечкою. Це якісна паяльна паста, яка вам знадобиться з першого моменту її використання. Ще маємо флюс Kenly Mega Idea, який нам подобався тим, що він не залишає зайві залишки на платі, а також має зручний шприц. Ну а також, якщо ви займаєтесь пайкою смартфонів, то вам знадобиться трафарет від Kenly для всієї серії iPhone 14. На цій металевій пластині вирізані всі трафарети для всіх мікросхем iPhone 14 та Pro серії. Ну і також його особливість в тому, що він не починає пухнути під час нагрівання. Ну і наступним на розгляді у нас є тримач для плати Kenly Mega Idea JJ003. Це універсальний тримач для плати з масивною металевою поверхнею, що під час роботи він не буде ковзати по столі за рахунок своєї ваги. У нього є 2 позиції для тримання плат, а також є невеличкий тримач для мікросхем для накочування кульок або чистки самої мікросхеми. Ну і наостанок у нас залишився дуже стильний мікроскоп Kenly Mega Idea. Так, він просто так називається, та він має наближення від 7 до 45 крат, лінза у нього WF10X20, а також він має інструкцію на китайській мові та чохол для самого мікроскопу. Це в нас стандартний бінокулярний мікроскоп, виглядає точно так же саме, як мікроскопи інших компаній. Він має основну металеву поверхню з 2 затискачами для плати. Також у нього є грубе налаштування, регулятор наближення, регулювання між очима та
дрібне налаштування самих лінз. А на лінзах у нас одна пара резинових прокладок для очей. Ну і, на жаль, підсвітки для нього в комплекті не йшло. Так що, якщо вам буде потрібна підсвітка для цього мікроскопа, треба її буде шукати окремо. Тож, якщо вас зацікавили ці товари або ви хочете побачити більше від останнього поступника Кенлі, ви можете переглянути та придбати на нашому сайті, а посилання буде, як завжди, під цим відео. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете побачити щось більш детально в наступних відео, пишіть у коментарях. Тож, не забувайте підставити лайк під цим відео, а також підписуйтесь та ставте на дзвіночок, щоб не пропускати інші наші відео. І до нових зустрічей!